Через непередбачуваність атак росіян та як наслідок відключень світла, чи не найбільший попит зараз в Україні мають акумулятори електроенергії та генератори, а для власників малого бізнесу вони просто питання виживання. Яку ціну платять в Україні для збереження бізнесу і який генератор економніше, рахувала наша Вікторія Дмитренко. За останні 2 місяці звуки українських міст змінилися. Аби мати можливість жити і працювати зі світлом, більшість українців скуповують генератори. Та чи вигідно? Адже ці агрегати мають ще той паливний апетит, та й ціні досить недешеві. Свого німецького красення сьогодні демонструє шеф-барбер Микола. На 3,4 кВт. Він не дуже потужний, але він інверторний, він не дуже гучний. За німецьку якість та вмонтований інвертор, який стабілізує перепад напруги, сплатив 2000 євро. Чималих грошей, зізнається, не шкодує, адже відбив його менше, ніж за місяць. І це враховуючи витрати на паливо. Бензин десь літр з чимось він використовує за годину. Ну, давайте візьмемо так, 60 гривень коштує година роботи генератора. Це якщо округлити. Загалом, кажуть експерти, генератори і дизельні, і бензинові принципово не різняться. 3-кіловатні споживають десь літр палива на годину. Це 50 гривень в середньому. Тож, якщо агрегат працює робочий день понад 8 годин, платимо майже 5000. За добу використання втричі більше. Головне – порахувати, скільки кіловат вам потрібно і що треба заживити. Кофемашина – це 1,5-2 кВт. Генератор треба завжди брати запасом, як мінімум на 50%. Якщо ваша кафе взагалі потребує, наприклад, 3 кВт, то беріть на 4-5 кВт, і цього буде досить. 1 кВт буде досить для касового апарату, для освітлення, для друкування якихось там чеків. Чого не скажеш про цей кіоск? Добрий день, можна мені генератор на найсмачнішу шаурму? Цю невеличку площу живить генератор потужністю аж у 7,5 кВт. І навіть цього, каже власник кіоску Владислав, недостатньо. Ну, щоб мене запустити, треба 15-16 кВт. Один апарат забирає 6 кВт. Прижимний гриль – 2,5 кВт. Це для того, щоб запустити все. А запустити стало лише за останні місяці відсотків на 30-40 дорожче. Генератори в попиті, тож ціни ростуть. За такий, як в нього раніше правили 100 тисяч, зараз, каже, 150 і вище. Та навіть попри шалені ціни, каже Владислав, агрегат своє відробляє. У мене також накоповується. За місяць? Ні, швидше. Якщо це візьмемо, як це було цілий день, то 30 літрів. Якщо більш-менш по графіку, то це всього 10 літрів за день десь в мене піде. Тож, зі слів власників бізнесу, генератори варто купувати за теперішніх умов, обирати перевірені бренди з гарантією, але головне – треба реально оцінити потреби, аби витрачені кошти потім стали прибутком. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».